Шановні сміляни, на жаль, сьогодні наша громада знову проводить в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, нашого земляка Поліщука Олександра Андрійовича. Олександр Андрійович служив старшим сержантом, командиром евакуаційного відділення ремонтного взводу військової частини Збройних сил України. 22 травня 2024 року помер, шануємо, хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Поліщука Олександра Андрійовича. Сьогодні знову, на жаль, прощаємось з захисником, воїном, патріотом та нашим земляком Поліщуком Олександром, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя за незалежність та соборність нашої держави, який не став осторонь, а пішов захищати нашу країну, який побачив, що таке війна. Дякуючи таким воїнам, як Олександр, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Вони наші щит безпеки і миру. Громадо, будь ласка, допомагайте, цінуйте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших воїнів. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Дорога родино, шановні сміляни, шановні побратими, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, прекрасній людині, який ще жити і творити, але він для себе вибрав єдиний вірний шлях – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи коханій дружині, люблячій доньці, сестрі. Таких слів просто не існує. Побратими втратили надійного друга, але одного дня серце нашого героя не витримало. Війна, на жаль, є війна. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Вічна пам'ять нашому побратиму, який у віці 51 року прикладом хай буде для всіх наших мешканців нашої держави, пішов захищати нашу батьківщину. Був з самого початку при формуванні нашої військової частини, при формуванні нашого батальйону. Гарна людина з великої букви, з великої літери. Гарний побратим, старший сержант Олександр Андрійович. Був, допомагав нашому батальйону, допомагав всій державі захищати наше небо. Захищати наші сім'ї, домівки. Висловлюємо велику вдячність родині Олександра за такого чоловіка, за такого батька, за такого брата, за такого сина,
що ми мали честь з ним служити. Він навіки залишиться в нашому батальйоні і в пам'яті, і в історії. Дякуємо близьким за таку гарну людину, за те, що він допомагав, робив, творив. І хай буде прикладом для всіх наших наступних і прийдешніх поколінь. Слава Україні! Загинув побратим нашої військової частини Олександр Андрійович. Без перебільшення можу сказати, що загинув у бою. Бо кожен українець зараз в бою. Але кожен вибирає цей шлях, цей бій, як його поводить, як прийти на свій розум. Олександр прийшов добровільно. Віддав саме дорожче, що в нього було, це життя. Розумію, що сказати те, що до родини неможливо розділити ваш біль разом з вами, бо це ваша втрата. Але повірте, втрата ця не даремна. Вона робить побратимів, які з ним були, служили, робить сильнішими. І я думаю, що і родина теж з часом. Нема слів. Царство йому небесне. Слава Україні! Доля звела нас з Сашою, в принципі, нещодавно, але за цей час можемо сказати, що в його особі ми отримали друга, товариша, надійну людину, Кулібіна. Якби хоч пару десятків, хоч пару сотень було таких людей, то я думаю, що і держава наша була б процвітаючою, щасливою і вільною. А справа Саші не загине, вона не зупиниться, і його побратими підхватять і продовжать на благо нашої держави. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Ми чітко говоримо, що ми є віруючими українцями.
Багатоконфесійна наша країна, але ми однозначно північні. Але якщо в попередні часи ми були віруючи наполовинку, виконували Христову заповідь наполовину, бо любили тільки Бога, а один одного, нашого сусіда, колегу по роботі, людину з іншої конфесії, ми не признавали, або ж вважали її неповноцінною, або ж неправильною. Ми не виконували заповіді любові один до одного. Господь чітку дав заповідь, дуже чітку. Люби ближнього, як самого себе. І він сказав, що неможливо любити Бога, якщо ми не любимо ближнього. І такі наші друзі, такі наші рідні, як Олександр, які надзвичайно свідомими були протягом свого життя, вони, на жаль, в переважній меншості в нашій країні. Але це поки що. Тому що такими жертвами ще за життя і після життя вони, як святі, продовжують проповідувати. Тому що їхнє життя достойне того, щоб наслідувати. Їхнє життя достойне того, щоб ми забулися всі розбрати, які в нас були до того. Всі ті речі, які нас роз'єднували і усвідомили, ті речі, які нас поєднують, як громадян, як українців. Але свідомість людини, вона дуже тендітна. Це як маленьке немовлятко, яке тільки народилося. Воно надзвичайно чисте, але воно й надзвичайно беззахисне. І такі люди, як Олександр, вони стоять на обороні національної свідомості, оцього нашого щойно народженого маленького немовлята.